Під опікою соціальних працівників Синельниківського району зараз понад 100 дітей. Зо три десятки з них – малечі, яка повернулася у свої родини з інтернатів через пандемію коронавірусу. Переважно це діти з особливими потребами. Соцпрацівники мають щотижня відвідувати ці сім'ї. Звичайно, спілкуємося з батьками, які у них зараз проблеми. У нас на території міста діє інклюзивно-ресурсний центр, при якому є психологи, логопеди, дефектологи. Також направляємо туди, в даний центр їх. Щоб убезпечити соцпрацівників Дніпропетровщини, які моніторять умови, у яких проживають їхні підопічні, Мінсоцполітики та громадські організації ЮНІСЕФ і Українська мережа за права дитини передали їм засоби індивідуального захисту. Мета проєкту – посилити соцзахист дітей та їхніх родин в умовах пандемії. Задля безпеки спеціалістів, задля безпеки родини проєктом визначено забезпечити всіх фахівців і спеціалістів засобами індивідуального захисту. Вони отримають набір, який складається з масок, бахіл, рукавичок та дезінфікуючих засобів. Цього набору повинно вистачити на 2 місяці. Такі набори отримують понад 770 соцпрацівників Дніпропетровщини, які стежать за умовами виховання малечі, яка повернулася з інтернатів. Загалом це майже 3,5 тисячі дітей. В обласному центрі соціальних служб кажуть, засоби захисту розподілять між 12 територіями регіону. Найбільше передадуть у Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське. Там максимальне навантаження на співробітників. Спочатку ми проводили моніторинг в телефонному режимі, це було розпорядження Міністерства соціальної політики, а потім зрозуміли, що ця діяльність не надто ефективна, треба побачити, що насправді відбувається з дитиною, в яких умовах вона проживає, і без виходу соціального фахівця це було неможливо зробити. Тому соціальні працівники пішли у родини, ми побували у всіх родинах, де діти повернулися із інтернатних закладів, у кожній. Окрім Дніпропетровщини, гуманітарний вантаж для соцпрацівників отримали Волинська, Миколаївська, Харківська та Полтавська області. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».